В першу чергу десь ми орієнтовно в цьому році плануємо десь біля 700 мільйонів гривень тільки з обласного бюджету вкласти в місто Маріуполь. Є попередня домовленість з крупним бізнесом, що вони також вкладуть не одну сотню мільйонів гривень в інфраструктуру Маріуполя. Є погодження і у нас спільна думка із мером з приводу того, що все перевиконання в цьому році було більше 300 мільйонів, я думаю, що в минулому році, я думаю, що і в цьому десь така ж сума буде, більша частина з них піде на інфраструктуру. Що ми плануємо зробити в цьому році в Маріуполі? Перше, ми хотіли б, щоб водогін був насправді нормальним, європейським, щоб можна було відкрити кран в будь-якій квартирі, в будь-якому будинку і пити воду із крану. І ми це маємо забезпечити. Друге завдання – це водовідведення і каналізація. Також фінансовий ресурс вкладатиметься для того, щоб це все було в пристойному стані. Третє питання – це теплотраси, тепло ми маємо повністю забезпечити. Четверте питання – це термомодернізація, в першу чергу лікарень, шкіл, дитсадків. І частина грошей піде на ОСББ по співфінансуванню. І п'яте завдання – це дороги. Це тих 5 ключових завдань, які поставлені на цей рік по інфраструктурним перетворенням міста Маріуполя. Місто Маріуполь після цього року має мати зовсім інше обличчя. Ми, безумовно, можливо, не таку красоту наведемо, не підфарбуємо губи Маріуполю, але зробимо те, бази зробимо, платформу, від чого вже можна відштовхуватися. Зрозуміло, що я ще хочу зібрати наступний приїзд середній бізнес для того, щоб, в принципі, обговорити питання відбудови в нормальному стані парків і набережної в місті Маріуполі.